Вночі 12 квітня російська армія обстрілювала Очаків артилерійською зброєю. Поранених та загиблих немає. Кворуму вистачило на два питання порядку денного. В Миколаєві відбулось ще одне засідання 18-ї чергової сесії міської ради. Не зупиняв виробництва навіть під час масованих обстрілів Миколаєва історія підприємця, який виготовляє живі йогурти та допомагає військовим. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, 12 квітня о 22:18 ворог з реактивної артилерії завдавав ударів по місту Очаків. Поранених та загиблих немає. На решті території області, за даними адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 13 квітня. Особовий склад – близько 180 590 осіб. Танки – 3646 одиниць. Бойові броньовані машини – 7053 одиниці. 2777 артилерійських систем, 535 реактивних систем залпового вогню, 283 засоби протиповітряної оборони. 307 літаків, 2339 безпілотних літальних апаратів, 293 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5637 одиниць. Спеціальна техніка – 320 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Депутати Миколаївської міської ради під час 18-ї чергової сесії 8-го скликання, яка відбулася 13 квітня, проголосували два питання – зміни до бюджету та доповнення у програму соціального захисту. Всі інші затверджені у порядку денному питання узгодити не вдалося, із 30 депутатів онлайн голосувало менше 28. Відтак, для прийняття рішень не вистачало кворуму. Внести правки та прийняти зміни до бюджету вдалося з другої спроби. Перерозподіляли майже мільярд гривень вільних залишків, які склалися станом на 1 січня 2023 року. Департамент фінансів запропонував збільшити видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист та невиконавчий комітет міськради. Правки до проекту рішення внесли Дмитро Фалько, секретар міської ради, та Федір Панченко, депутат. Фалько запропонував перерозподілити гроші, передбачені на медичні заклади. На потреби лікарні швидкої медичної допомоги віддати 5,5 мільйонів для ремонту мережі киснепостачання та проектну документацію для відновлення травмпункту. На потреби третього пологового будинку, звідки і перерозподіляють суму, залишити 4 мільйони 230 тисяч гривень, а роботи в ньому завершити вже наступного року. Правка Панченка стосувалася виділення Миколаївському району субвенції у розмірі 2 мільйони. Ці гроші забирають у департаменту соцзахисту. Вони передбачались на компенсацію проїзду у громадському транспорті. Перерозподіл вільних залишків підтримали 29 депутатів. Тих, хто проти чи утримався, немає. Ще одне питання, яке депутати змогли проголосувати – зміни до програми соціального захисту населення. Сергій Василенко, директор департаменту соцзахисту, запропонував додати формулювання «захисник» та «захисниця» до вже існуючих учасник АТО та ООС, щоб розширити перелік тих, хто може отримувати компенсації та допомогу за рахунок бюджету. Йдеться також про оплату містом встановлення надгробків на могилах загиблих воїнів, які поховані на військовому секторі Метвіївського кладовища. Раніше за це передбачалась компенсація. Ще інші питання проголосувати не вдалося через відсутність кворуму. Мер Олександр Сінкевич зробив чергову перерву у засіданні сесії. Про її продовження повідомлять окремо. Будинка майже не було. Житель Партизанського, що на Миколаївщині, Олег повернувся в село та відновлює житло, аби забрати додому сім'ю. Говорить, що сталося, те сталося. Нема коли засмучуватись, потрібно жити далі. Це була металочерепиця, була. Це вже все нове. Це вже все нове за свій кост, за те саме. Ота, двір. Ну, йдемте в двір сразу. Це гараж ось був, сарай. Ну, це погоріло. Тут вже це таке, черепиця. Вон фронтон. Це теж вже вся стінка, це вже наново переложена. Бачите, свіжий розтвор, все. Нема нічого, щоб показувати. Нема нічого, крепимося, все. Деморець такий хороший, все накатило. Ну, все воно. Пішло прахом. По марту, місяць. Ну, нас вже і воєнні просили виїжджати, вже все. Тут не було. Самі воєнні кажуть, ну, не було як сидіти. Тож лінія фронту тут в Благодатному була, так, да, поруч? Так, да, то сусіднє село, там за
За каналом сиділи, наші тут були. Слава Богу, сюди не пустили. Трохи успіли вивезти там то телевізори, таке все повивозили трошки. Одежу. Ну саме, що можна було втолкати там, в машину. Там ще по дорогі нас доганяли, стріляли з того самого, прорвались ми, рисканули. Ну і все, позже вже тоді не можна було їхати. Ми по стройці, ми привикли оце робити. Оцю розруку приходимо по селам, все, оце те, можна щось зробити? Стоїмо і робимо, і все нормально. Так що привичне діло. Не вистачає трошки, ліземо вдолу. Це по всьому потолку отак, щоб не тісно. Так? А тут можна, що старається, потолку таке. У вас хобі таке, да? Ну, інтересно мені. Спочатку собі. Тут арки кудись були, тут. Ось все. Старався, самі строїтелі, якісь каміни все були, якісь це саме, ось. Не йде нічого. Бачиш, міномета пробило дирку, ось сюди розлупило, ту вибило стінку, ту вибило, тут розбило. Столик воно, буржуйка, все, поки тут так приїхав, все, сохранився отут тільки потолок, більше ніде нічого не було. Ну а тут не затікає? Ні. Ну, бо там опилки, воно не вспіває, пленка не те, воно капає, десь там воно собирається, ну, поки ще не рухнуло. Розиться вдоль, зараз вони цвітуть, почти всі вижили, це що стовп зламало, там один куст, а так, так зацвітуть, різні, кожен куст різний, оттінок. В школі працювали, вона уборщиця, я сторожем, так що пенсія була. Тепер ні школи, ні роботи, нічого немає. Але плануєте залишатися у своєму селі? Звісно, зразу приїхав, більше нікуди. Де ми не були, не те. Хороші люди, добрі, ну і звичайні не ті. Зовсім не те. Ну, планів дуже було багато, треба їх всіх тут. Та раді Бога, робити треба, і все, не сидіти, не плакати, а працювати треба, і все, і стремитися до чогось, і все. Жінку забирати, внукам допомогти, дітям, та й продовжати жити, ну що, ну вже случило, що тепер сидіти, каяться, що вже тепер, вже нічого ж не зробиш. Під час повномасштабної війни виробництво не припиняв, але переформатував. Миколаївський підприємець Андрій Годовський розповів кореспондентам Суспільного про власне виробництво і про те, як після 24 лютого 2022 року на певний час замість бізнесу зайнявся волонтерством. Андрій розповідає, що у перші дні один з фермерів привіз до Миколаєва 200 літрів молока і попросив щось зробити для наших захисників. Ми проробили цей перший йогурт, і це стало початком такої, ну, другого періоду, коли потрібно просто допомагати, просто годувати людей. Почав збирати кошти на більше виробництво йогурту, щоб допомагати містянам. Коли Миколаїв був прям тотально під обстрілами, це дуже допомагало і піднімало настрій. Це, ну, і мені, і людям, яким просто навіть і ми йшли по вулиці і давали там пару пляшок йогурту, і це було круто. Виготовляли йогурти для військових, передавали до лікарень. Ганна раніше працювала з Андрієм на іншому підприємстві, теж пов'язаному з харчуванням. Каже, що приєдналась до його нового проєкту понад рік тому і залишилася у команді після початку повномасштабної війни. Не знали, що робити, але Андрій продовжував працювати, допомагав. Ми були з ним разом. Коли миколаївці отримали достатню підтримку від міжнародних організацій, каже Андрій, почав відновлювати власний проєкт, який він називає креативною кухнею. Виробляють, крім чистого, класичного, ще 15 видів йогурту з ягодами, фруктами, овочами і не тільки.
Найцікавіше, ми працюємо з локальними та сезонними продуктами. Наприклад, мало хто куштував йогурт з акації. Так. А ми це зробили, і це було неймовірно круто. Сьогодні разом з Андрієм працюють ще троє людей. Підприємець говорить, що нині виготовляють близько 200 літрів продукції на тиждень. До повномасштабної війни було у 1,5-2 рази більше. Світлана працює у цьому малому підприємстві 2 місяці. Трапила зовсім випадково. Побачила в Інстаграм яву, що потрібно помічник. А я дуже давно підписана на цього хлопця. Дуже мені було цікаво сам процес. Для початку ми молоко доводимо до 90 градусів. Постійно його помішуючи, щоб воно не пригорало. Потім його треба остудити до 45 градусів. Зараз наша задача додати в молоко, яке охололо до 45 градусів, додати закваску та фермент. Закваска, яка перетворить молоко на йогурт, а фермент, який розщеплить молочний цукор. Тобто йогурт у нас вийде безлактозним. Найважливіше для утримання якісного продукту, каже Андрій, якісна сировина. Він працював з різними постачальниками, а тепер знайшов постійного – фермера з Очаківщини, чиє молоко відповідає усім вимогам – за жирністю не менше 4% та потрібної густини. У планах підприємця – розширювати виробництво. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.